Вітаю, дорогі друзі, мої персики. Це перший урожай персика на цьому дереві. Персик – це сочний, ніжний, смачний і ароматний фрукт, який містить цілий ряд вітамінів і мінералів. Плоди зазвичай з тонкою і ворсистою шкірою. М'якоть плодів персика дуже сочна, солодка, ароматна, вітамінна, легко засвоюється. Персик буває жовтого, краснуватого або білого кольору. Тут я на цьому місці треба було видалити пару плодиків. Ну, я не видалив, наверное, прозівав. Вони були б трошки більшими. Я важив свої плодики персика. Вага персиків десь 137-140 грамів. В одному було 137, в другому 140 грамів. Це перший урожай на цьому дереві. Персик. Дивіться. Дереву персика 4 роки. Ну, урожай перший. Цього 2023 році перший урожай персика. На цьому персику крона сформована в виді чаші. Ось чаша всередині, друзі. Це чаша, тут це усе чисто, нема нічого чаші. Дивись. З середини персики. Плодики. Плодики ось в основному знизу. Пока знизу, а там подивимося. Диви який. Ну все, дорогі друзі, до скорого. З вами був Олександр Криволап. Печеніги. Наше селище Печеніги було засновано в 1653 році. До побачення!